СБУ встановило особи майже 900 російських загарбників, які чинили злочини проти мирного населення Київської області. В Української спецслужби є вся інформація на окупантів, а також докази їхніх збірств. Наразі перевіряється інформація щодо причетності до злочинів ще понад 2,5 тисяч расистів, які прийшли з війною у столичний регіон України. СБУ продовжує документувати кожного російського загарбника. Слідчі та оперативні підрозділи служби опитали майже 7 тисяч свідків ворожих збірств. Також збув викрала біля ста колаборантів, які допомагали ворогу на Київщині. Аби продовжити ефективну роботу із документування воєнних злочинів окупантів, Служба безпеки України відкрила окрему гарячу лінію. Якщо у вас є інформація про злочини російських загарбників у Київській області, телефонуйте за номером 096 928 93 89. Також можна писати у WhatsApp і Telegram. Працюємо, аби покарати кожного ворога.